Новий рік – це чудове свято, на яке з нетерпінням чекають не лише діти, а й дорослі. Це час подарунків та виконання бажань. Кожного нового року всі ми чекаємо на диво. І нехай уже давно ніхто не кладе нам під новорічну ялинку подарунки, ми все ще чекаємо на Новий рік. Щоб налаштуватися на тривале та веселе святкування, ми підготували новорічний випуск дивану. Тож, ми розпочинаємо. І відкриє наш новорічний випуск дивану фіналістка проекту «Пекельна кухня» на новому каналі Яна Беденко. Яна, вітаю вас! Неймовірно радий бачити вас на нашому святковому ефірі. Як настрій справляється? Доброго дня! Настрій чудовий, майже новорічний. Майже новорічний. Майже. Слухайте, є пропозиція щось приготувати і вже під час цього процесу, щоб ми з вами поспілкувалися. І з задоволенням. З задоволенням. Що сьогодні будемо готувати? Ми сьогодні приготуємо такий дуже легкий салат з міді, який можна поставити як на новорічний стіл, так і на звичайний перекус. Взагалі я не фанатка новорічних страв, таких як олів'є і крабовий і так далі. Я люблю щось новеньке. Тому сьогодні так. Я пропоную, щоб ми розпочали готувати, та вже дещо я вам буду ставити певні запитання, адже, ну, на мій погляд, це доволі ексклюзивне інтерв'ю, адже жодний телеканал ще з вами не спілкувався, а мені пощастило, що я вас побачив в Інстаграмі, та ви погодилися саме на новорічний випуск нашого шоу. Тож, перше питання дуже просте. Як ви потрапили до телевізійного шоу? Хто вас надихнув? Чи це була ваша особиста ініціатива? Все вийшло досить випадково. Річ у тім, що я звільнилася з роботи і почала шукати себе у чомусь новому. Ну, мені захотілося розвиватись, кудись далі йти. Бо настала така точка в моєму житті, що от я хочу чогось нового. І я прийшла додому, і в цей же день, після того, як я звільнилась, сідаю на диван, вмикаю телевізор, і перше, що я бачу перед собою, це реклама шоу «Пекельної кухні», кастингу. Приходьте, відсилайте ваші анкети. І просто така думка, а чому б і ні? Ну, як це все відбувалося? Мені просто цікаво саме оці інсайди отримати, адже багато людей, я впевнений, їм буде дуже цікаво вашу історію послухати і, можливо, для себе зробити висновки, що потрібно приймати участь, потрібно досягати мети. Просто головне, що треба розуміти, що не потрібно боятись чогось нового. Але треба, звичайно, якщо ви йдете на такі реаліті, як «Пекельна кухня», то у вас мають бути сталеві нерви для того, щоб дійти до фіналу або хоч кудись дійти. Боятись не треба, все відбулось просто, відправляєш анкету, якщо твоя анкета задовольняє керівництво. Ну і тобі дзвонять, ти приїжджаєш, готуєш щось смачне, це головне. Головне, найголовніше. І спілкуєшся, потрібно бути відкритим і вміти смачно готувати. Ну а на той момент, коли ви подавали заяву, ви себе відчували професійним кухарем чи ні? Я розуміла, що я гарний кухар. Я досить довго пропрацювала на професійній кухні, але я розуміла, що в мене, можливо, ще недостатньо знань, як у деяких шеф-кухарів або, ну от, недостатньо. І я за це трошки переживала, і тому ще до початку шоу я почала дуже сильно багато готуватись, почала читати і вчитись. Я наче знову в школу потрапила. Слухайте, ну а серед тих людей, які були в журі, хто на вас неймовірне враження склав? Ну, щодня до нас приходили нові люди, нові обличчя, але завжди найбільше боялась вердикту шефа. Угу. Це без сумніву. Ну а чи були там певні завдання чи конкурси, які були найважчими для вас? Ну, наприклад, таке як молекулярна кухня, те, з чим я ще не працювала, і, ну, щось нове, воно завжди страшне. Тому виникали складнощі, труднощі, або таке як випробування на природі з кострем, з вогнем і якимись. Ми були як такі первобитні люди,
Тому так, це було важко, але все можливо. Слухайте, я хотів поставити питання щодо молекулярної кухні, адже я жодного разу не спробував її. Як там взагалі по смакових властивостях? Вона особисто вам подобається, чи ви більш за щось домашнє чи ресторанне? Особисто мені, я така ще більш домашня, люблю щось скуштувати, приготувати, але, звичайно, це дуже круто. І я вважаю, що це те, що розвивається зараз, це те, що в тренді, і потрібно обов'язково куштувати це на любітелях. Слухайте, ну мені цікаво взагалі в Кривому Розі без реклами, чи ви зустрічали заклади, в яких є саме професійна молекулярна кухня? Молекулярна кухня, я просто не знаю, але я не зустрічала особисто. Я просто також, працюючи по різноманітних закладах, жодного разу не зустрічав молекулярної кухні, тому цікаво мені ваше враження. А мені також ще було цікаво дізнатися, чи є у вас фірмова страва, яка вам дуже подобається. Можливо, ваші домашні, вони постійно просять її приготувати. Ну, існує такий міф, що це чебуреки. Так чому ми тоді сьогодні готуємо салат? Але взагалі я більше люблю робити десерти. Їсти також. Тому це, скоріше, десертне. Ну, а, наприклад, десерт якийсь цікавий. Я ось так вас слухаю, там мені слина з'являється. Не знаю, чи можна про це казати в рамках нашого ефіру, але мені здається, що сьогодні у нас святковий ефір, можна говорити абсолютно про все. Який десерт? Напевно, це пташине молоко. І три молока. Ще такий десерт. Я знаю. Обожнюю і три той, сири. І той. Тут ще три молока. Так, слухайте, давайте ви про інгредієнти нам розповісте, адже ми з вами спілкуємося. Я відволікся взагалі від процесу приготування нашого салату. Що ви додаєте та в яких пропорціях? Так, ну дивіться, тут все досить просто. Тут грамів 100 руколи, 150-200 грамів мідії, 100 грам томатів черрі, червона цибулька і моцарела. Це основні інгредієнти. Все має бути нарізано. Ну, от моцарела я люблю, щоб була такими величенькими шматками, тоді вона більше розкриває для мене свій смак. І окремо заправляємо все це лимоном, базиліком, чорним перцем, сіль, цукор, кунжут і оливкова олія. Хотів запитати, а це приблизно на скільки осіб салат? Ну, на дві точно, я думаю, на дві точно. Досить. Чому я питаю? Адже невеликий інсайт, всі ці інгредієнти саме сьогодні купував я. І просто чому я запитав? Адже в мене є бюджет, в мене є чеки. І я хотів саме запитати, на скільки осіб. Можна я скажу про бюджет цього салату? Звичайно, звичайно. Послухайте, ну, по-перше, це можна прирівняти до ресторанного салату. Так, чому ні? Ну, в цілому, скільки в ресторані там? Ну, 150 гривень на одну особу коштує салат. Я витратив приблизно на все це, ну, якщо там брати, що оливкову олію я взяв з дому, приблизно десь 180 гривень. Адже я спочатку хвилювався, адже я жодного разу не мав справи з мідіями в соусі. Думав, ну все, я на мені зараз тут салат зробив гривень на 700, а тут оп, там 19 гривень, тут 20, тому нормальна така історія. Слухайте, а мені цікаво дізнатися, а чи є у вас особисто якась певна річ, можливо, якесь кухонне приладдя, без якого ви не уявляєте свого життя на кухар. Ну, я маю сказати, що саме на пекельній кухні я зрозуміла, що не потрібне особливе якесь приладдя для того, щоб вміти смачно готувати. Обов'язково має бути ніж. Хоча були такі конкурси, коли в нас і ножа не було. Тому головне бажання і любов до кулінарії. Слухайте, а що додавайте трендів в кухонній справі? Окрім молекулярної кухні, що ще зараз є актуальним? Виключно на ваш особистий погляд. Ну, на мою думку, зараз найбільший тренд в Україні –
це впровадження якоїсь нової, сучасної, саме української кухні, інтерпретованої на новий лад. І це дуже круто, таке як український фастфуд або українські якісь новітні страви, перероблені старовинні страви на новий лад. Оце я вважаю дуже круто. Зараз потрібно дуже багато сил направити саме на те, щоб розвивати українську кухню, українську культуру. Слухайте, мені цікаво дізнатися, а у вас є якісь плани та перспективи на майбутнє, пов'язані саме з участю в різноманітних інших, можливо, проєктах? Чи у вас є контракт? Адже я з представником дитячої версії, не можу сказати якого, кулінарного шоу спілкувався, і він сказав, що я там 5 років не зможу приймати участь в інших проєктах. У вас є така історія чи ні? Ні, звичайно, у мене є контракт, який у всіх людей, які йдуть на якісь певні шоу, але звичайно, що керівництво піде на зустріч мені, якщо їх це влаштовує, я в них запитую. Головне – запитуватись. От я ж запиталась, чи можна мені прийти до вас. І мені сказали, звичайно, можна. Тому головне – без самодіяльності. І тому, якщо десь можна йти, то чому ж ні? Якщо мені дозволяється зробити студія. Ну, по-перше, мені здається, що ну це ж в вашому місті все відбувається. Це Криворізький телеканал. Ну так, я розумієте? Теж так думаю. Ну я так думаю, що рідненьке. Що і по-перше, і рідненьке, і людям, які з вами в одному місті проживають, їм обов'язково потрібна ця історія. Можливо, вона виступить в якості мотивації для інших людей. Адже я постійно роблю щось в нашому місті, щоб довести, що Кривий Ріг гідний, що тут є талановиті люди. Ми вже протягом 4 років 170 прямих ефірів провели на цьому дивані, розумієте? І постійно є ті люди, про яких можна спілкуватися, з якими цікаво це робити. І я дуже задоволений тим, що саме сьогодні ми з вами тут, в новорічному випуску. Але давайте з вами домовимося. Розпочнеться новий сезон, у нас буде трішки більше часу, і ми з вами присвятимо особисто вам 20 хвилин. Адже сьогодні, на жаль, в нас немає багато часу. Є виделка в нас чи ні? Нема. Ну, така історія. А якщо... там, звичайно. Я хочу спробувати, шановні, адже є така історія, що анбоксинг потрібно робити. Тим паче, зараз ми це зробимо з Яною. Яна приготувала неймовірний салат. Чи є в нього назва? Ні, просто салат з міді та руками. Який? Салат на ім'я Яни Беденко. Так, а можна я отак мідію за вас, шановні, з Новим роком? В такі моменти я обожнюю свою роботу. Коли зміг спробувати, скуштувати. Ну, а зараз є пропозиція привітати Кривий Ріг, все місто, всіх наших глядачів з Новим роком. Зможете це зробити? Із задоволенням. Будь ласка. Я бажаю всім у новому році побільше натхнення, побільше відкриттів і просто справжнього людського щастя, щоб кожного ранку ви прокидались з посмішкою і вірою в себе. Ось такі чудові привітання та побажання від фіналістки проєкту «Пекельна кухня» на новому каналі Яни Беденко. Яна, обнімашки. Дуже вам дякую. Неймовірний від вас настрій. Ви чудова, ви казкова. Дякую з вами спілкуватися. Це справжнє свято. Ну а наш новорічний ефір дивану триває. Залишайтеся з нами. Новий рік – це час обіцянок і віри в те, що зранку все почнеться заново. Життя стане кращим і щасливішим. Адже у кожної дорослої людини залишилося щось дитяче. Починайте вже зараз заряджатися добрим настроєм, адже новорічний диван продовжує Єлизавета Цемах. Ой.
і самон, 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 жукетке мо. Від хати до хати Новий рік зустрічати. Ми зустріть зуміємо танцями і співами. Ми живемо щасливо всій землі на диво. Круг ялинки станемо, на ялинку глянемо. Руки всі сплетемо, знову заведемо. Білий сніг у сніженьку, простили доріженьку. Новий рік – це не тільки запах мандаринів, блиск гірлянд та бульбашки шампанського. Новий рік – це відчуття захищеності, це віра в те, що найкращий час і незабутні моменти в житті ще попереду. І про те, яким буде рік 2022 і що скажуть про нього зірки, нам розповість астролог Лілія Салій. Лілія, вітаю вас в рамках нашого новорічного дивану. Як настрій? Все хорошо, замечательная погода на улице, замечательное настроение новогоднее. Новорічний настрій? Конечно. Ось якраз я хотів вам поставити декілька запитань про новий 2022 рік. Хотів запитати вас, як у астролога, адже знаю, що під заступництвом водяного чорного тигра буде цей рік. І цікаво дізнатися, чого чекати від року наступного. Ну, в целом, 2022 год, так как он проходит под годом тигра, он будет очень активный, и людям нужно... Ну, типа, чтобы мы не сбивали, чтобы это было красиво, потому что, ну, всем вопрос прозвучал, яким будет рік. В целом, 2022 год, так как он проходит под годом тигра, он будет очень активный. Тигр будет помогать всем, кто будет что-то делать, кто будет стараться, пытаться идти. Вот именно действие, это год действия. Но так как это год водяного тигра, а вода – это у нас спокойствие, умиротворенность, она немножечко утешает этого тигра, она немножечко его тушит, его все эти порывы. Поэтому
нужно идти, нужно добиваться, но в это же время нужно думать. Нужно думать, нужно рассчитывать четко все свои планы, все свои цели. Так что все, кто стремится к чему-то новому, оригинальному, тигр будет помогать. Вони будуть успішними. Да, да. А чи є у вас прогноз на наступний рік для кожного знаку зодіаку? Можете нам так швиденько, адже у нас дуже мало. Шановні, будь ласка, ексклюзивна інформація, яким буде 2022 рік? Для овнов, овни повысять свой финансовый доход. Те, кто работает на кого-то, они повысят свою должность. Их ждет успех в личностном росте, в личной жизни. Они наконец найдут гармонию в себе и не будут кидаться из крайности в крайность. И для них самый лучший период для каких-либо начинаний, для каких-либо свершений, новых мыслей – это весна. Тельцам нужно больше времени уделять своим друзьям, потому что именно они сыграют какую-то важную роль в их жизни в какой-либо сфере в этом году. Также для тельцов это год любви, год семьи, год рода. Они должны уделить этот год по максимуму для своей семьи. И этот год хорош для изучения иностранных языков у них и для путешествий. Все будет получаться, все будет удаваться, да. Близнецам не стоит зацикливаться на своих прошлых проблемах. То, что было в прошлом, то осталось в прошлом. В будущем, вот в этом году, их ждет исполнение их желаний. И также их ждет финансовый прорыв, да, в течение года, какой-то неожиданный. У раков это год любви. В этом году им особо повезло, они могут выйти замуж, жениться, завести детей. Вот прям все связано с любовью у них. И также в финансах их ждет благополучие и тоже море путешествий. Львы. Львы в начале года, начало года тигра у нас выпадает на 1 февраля. Львы в начале года тигра, они познакомятся с очень харизматичным человеком, который в будущем поможет им. Также в начале этого года они будут чувствовать наполненность энергией всей. И им главное рисковать в этом году, потому что риски будут оправданы, все будет хорошо получаться, вот именно риски, но обдуманные риски. Діви. Тут я буду записувати це зараз, просто, будь ласка, розповідайте. Діви будуть знайомитися дуже багато, будуть знайомитися з іностранцями. Що може або побудити їх, або побудити їх мислі на переїзд за границю. Да. Или они уже переедут, или будут думать об этом. Также им хорошо бы тем, кто хочет уже, тем, кто уже думал открыть свой проект, какой-то бизнес, им лучше его открывать летом. Тем, кто не думал, лучше подумать об этом. И открыть его летом. Окей, про проекты. И также их ждет прибавление в семье. Или же в своей семье, или же у родственников. Потом весы. Так, ну давайте потім. Тик-тик-тик. Весам нужно научиться экономить в этом году. Все будет их толкать на то, чтобы экономить. Все ситуации будут случаться, вот, нужно экономить. Также им нужно обратить внимание на свое здоровье, потому что этот год может ударить хорошо по здоровью. И если что-то смущает, ну, лучше сразу обращаться к специалисту, потому что могут быть затяжные болезни. И в личной жизни они могут встретить человека, который также изменит их жизнь. Но в личной жизни это имеется в виду друг какой-то, или же там, любовь, у кого нет любви, или же там, психолог какой-то, я не знаю, который поможет им справиться с какими-либо проблемами или вопросами. Скорпионы. У скорпионов это год новых знакомств, новых свершений, грандиозных приобретений. Им нужно создавать свой бизнес с нуля. Или создавать бизнес, или какую-то идею зарождать с нуля. Финансовых потерь у них не будет никаких, но в финансовом плане их ждет что-то такое, что заставит обратить на себя внимание. Стрельцам. Вот стрельцам самое главное. Не употреблять никаких энергетических напитков. Никаких энергетиков, никакого кофе. Лучше высыпаться больше, потому что это может плохо повлиять на здоровье.
А навіть так? Напітки, да. Слухайте, я останнім часом доволі часто, я не стрілець, мені можна, я діва, доволі часто користуюся саме енергетиками. Адже да. Я постійно десь в прострації. Давайте далі. Их ждут перемены в финансовом плане, но только от них зависит, какие это будут перемены, в хорошую сторону или в худшую сторону. Также их ждут в этом году какие-то финансовые получения или же наследство. Да. Козерогам нужно много общаться с людьми, много узнавать информации, потому что это поможет им решить свои давние проблемы, которые были не решены. Им в этом году главное не быть такими серьезными, потому что Козерог у нас серьезный знак, такой работящий знак, он всегда у нас в движении. Если в этом году они будут в движении в два раза больше, то они просто сгорят. А, ну да. Так, чтобы не было бы выгорания. Да, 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 поэтому им нужно быть менее серьезными в этом году. И тем, кто не нашел еще свою любовь, нужно немножечко повысить планку требований к партнеру. Или же тем, кто, у кого уже есть семья, им нужно задуматься об этом, потому что это является ключевой проблемой в отношениях. Водолей. Для водолеев это очень важный год. Так, у меня якраз матуся водолей тоже. Это очень важный год. Все сферы в жизни будут улучшаться, но есть одно «но». Для этого им нужно больше путешествовать. Чем больше они путешествуют... Це про маму мою. Вона постійно десь, а в рамках України? Везде. Чи... Везде. Просто путешествовать. Да, это самое главное. И их ждет успех в образовании. Будут ли они выступать в роли учителя или ученика, тут вообще не имеет значения. Рыбы. Для рыб это год исполнения желаний. О, это как раз у меня дружина та донька. Давай. Да, это год исполнения желаний. Самое-самое-самое-самое заветное желание может сбыться в этот год. Но для них самое главное, для достижения своей цели, им нужно заявлять о себе в этом году и не стесняться, не бояться, вот идти напролом. Потому что рыба такой знак, такой мягкий, стеснительный, такие все эмоциональные. Я тоже рыба просто, я понимаю это все. Да? Слушайте, это про всех? Да? Розповіли, я просто вже збився там рахувати, скільки їх всього. Слухайте, ну як ви сказали, потрібно бути максимально активними, да, протягом року. Так? А чи пам'ятаєте ви, якими ми були всі в році 2021? Ми також мали бути активними, чи там щось інше було, не пам'ятаєте? Должны були бути активними, але не такими. Ну, то есть это как, ну вот в этот год нужно было начинать что-то. Вот год начинаний, потому что все шло наверх, все шло в рост. А сейчас прям активничать, прям бороться за свое. Но нельзя ставить свои какие-то личные желания, какие-то свои приоритеты выше других. Потому что, ну, как бы мы живем в социуме. І так делать нельзя в этом году. Не потрібно. Багато людей, всі свої негаразди, вони саме казали, що це тому, що був Меркурій в ретрограді. Що щодо у вас вже записано? Звісно. Що буде в 22-му? Так, зараз, от зараз, на даний момент, з 19 числа по 29 января, пока еще не начался вот этот год тигра, у нас ретроградная Венера, если вы слышали об этом. Не было в Инстаграме. Да. И она сейчас нас заставляет навести порядок в своих отношениях, в отношениях со своими партнерами, бизнес-партнерами или же там в личной жизни, в своих чувствах. Она заставляет нас быть более избирательными к друзьям, к любимым. И вот и дает нам уроки вот в этом плане. Угу. Да, и также. Слушайте, вы про все месяцы хотите нам рассказать? А тут всего лишь. Чи є этап, можливо, в наступном році, коли потрібно бути найбільш бачними саме на ваш погляд, адже у нас там одна хвилинка залишилася. Ну вот Меркурий, он в общем, вот все эти 4 периода.
вот он охвачивает. Как бы, ну, на Меркурии это просто не принимать каких-либо решений в бизнесе серьезных, не подписывать бумаги и просто понимать, о чем общаться с людьми. Вот. Навіть так. Самое главное, да. Слухайте, в нас так мало часу на спілкування в рамках нашого новорічного дивану. Давайте ми в 2022 році ще раз з вами поспілкуємось саме тут, і вже буде багатенько часу. Okay. Ну а зараз у нас є там секунд 30, не більше, для того, щоб Кривий Ріг привітати з Новим роком. Зможете? Так, да, звісно. Будь ласка. Я хочу поздравити всіх криворожан, вообще всех украинцев с новым 2022 годом. Желаю всем добиваться своих целей, идти, не сдаваться, не плыть по течению, это самое главное, и просто верить в хорошее, и хорошее случится. Ось така вона неймовірна, чарівна Лілія Салій. Лілія, дуже вам вдячний. Ну, а наш новорічний випуск дивану триває. Коли ми стаємо старшими, список бажань на Новий рік стає все меншим і меншим, а те, що ми дійсно хочемо, не можна купити за гроші. Кращих новорічних подарунків під ялинкою не знайти. Це сім'я, діти, друзі та людина, яку ти любиш. В незалежності від нашого віку незмінним є одне – любов до музики. Жанр кожен обирає сам. І для проєкту «Диван» вже традиційним є новорічне привітання від гурту «Туза Бедузме». В оновленому складі. Тож, зустрічайте Арсені Лоша, Надія Штика та Євген Петля з Іваном Букреєвим сьогодні на дивані. Тож, розпочинаємо. Тож, гурт «Туза Медузме» на новорічному дивані. Неймовірно радий вас бачити, коли ми з вами останнього разу спілкувалися. Рівно один рік тому? Год назад, да. Що у вас змінилося? Які плани відбулися? Розповідайте. Так, ну, во-первых, привіт. З наступаючими, це вже буде вже дуже скоро. Всіх друзів, всіх з наступаючими. Да, планов много и изменений много. В том числе у нас обновился состав. Хотим вам поприветствовать. Іван, саксофоніст і піаніст, хороший парень з уточкой. Я тільки її заметив. Ну, скажи привіт. Всім здравствуйте. Слухайте, цікаво дізнатися у Івана. Ну як тобі колектив? Адже я слідкую за творчістю вже багато років. Ну, і хотілося б інсайт від тебе отримати. Колектив? Потрясающе. Ну, то я могу сказать, я другой бы не пошел бы. Неплохо, неплохо. Надія, ну а у вас як справа? Отлично, все как всегда. Все дуже добре? Да. Слухайте, ну а щодо стилю музики, чи змінився він, чи ні, з доданням ще саксофону, можливо, якісь нові творчі амбіції у вас з'явилися? Ну да, наверное, ну, не то, чтобы изменился, но такой... Добавилось что-то новое, ну да, наверное, скорее всего, такие изменения есть. Может, не какие-то там ключевые, но все же есть. Планов тоже очень много. На самом деле мы сейчас приступили к записи полного широкоформатного альбома. Надеемся, в 2022-м все уже. В следующем году точно будет. Плюс несколько клипов, в том числе и очень интересный один фит с потрясающей вокалисткой. Это будет, в общем, здорово. То есть планы только расширяться и двигаться вперед. Ну, так, я так розумію, що секретів не видаєте. Поки ні. Хто там буде з вами скоро співати? Слухайте, ну кліпи, творча діяльність – це все неймовірно класно. Слухайте, цікаво мені дізнатися про те, а як ви зараз пишете пісні? Як відбувається процес? Адже знаю, що вас четверо. Євгена, на жаль, зараз в кадрі немає, але ми йому так рукою оп-оп-оп. Адже він також працює звукорежисером на нашому телеканалі, він відповідає за багато яких питань. Тож, розповідайте, про що пишете пісні, а як? Ой, пишемо про, ну, все, що тривожить, все, що відбувається з нами в житті. А як? Ну, ми збираємося вчетвером. У нас є, ми приїхали на нове місце, намного більше, намного уютніше, намного теплее. І це називається джем. Коли от
неважно, ты пришел с работы, неважно, с каким настроением, но когда вы начинаете играть все вместе, грубо говоря, это такой мыслительный музыкальный процесс. Он очень интересный, очень веселый. Не всегда он заводит туда, куда надо, но бывает и такое. Но иногда бывает, когда можно найти какой-то кладезь. И вот когда это все вместе, такая работа сообща, это здорово. Но под саксофон приходится иногда писать ноты отдельно. Ну, слухайте, ну, мені здається, що родзинка в саксофоні певна є. Так? Звісно. Звісно. Слухайте, цікаво дізнатися про новий альбом. Скільки планується треків, якою мовою? Ну, так як він ж повноформатний, то есть, ну, в смысле, там буде много, буде 11 пісень, но язик, скоріше всього, англійський. Може бути, як бонус, нам одна буде пісня на родному язикі. Українською мовою? Українською мовою. Ну, слухайте, може, я... Може, ну, не факт, но хотілося б. Слухайте, є пропозиція. Давайте будемо планувати разом рік 2022, щоб ми з вами і тут поспілкувалися, і десь ще в іншому місті з презентацією вашого альбому. Здорово. А мені цікаво дізнатися, а чи є у вас, ну не знаю, є така історія, що гурт Coldplay перед тим, як вийти на сцену, перед тим, як виступати перед аудиторією, вони там обіймаються, вони жодного слова один одному не кажуть. Чи є у вас якісь певні традиції, якщо це можна назвати, або забобони, про які ви можете розповісти? Забобон один. Не, не перебирати алкоголем или вообще не пить. Взять себе теплой водички и все будет хорошо. А як це взагалі у вас з цим нормально? Все хорошо, все прекрасно. Все виходить, все. Ну, перед тем, как выйти, знаете, как то кулачки там вместе, так, гей, все, понеслась. Вперед, такой заряд небольшой. Но никаких этих. А щодо виступів цікаво дізнатися, адже потрібно ж колективу виступати, де планується найближче. Ну, в городе 7 числа на Рождество будет солянка-концерт на бульваре вечерний, но не на улице. Супер. В закладе. Мы не можем назвать да, его, да, так? Да. Я-то знаю. Это интересное место, достаточно уже популярное. Поэтому... Давайте еще один план. Я-то можу цей заклад в себе в Инстаграме викласти. Тому ви мені нагадаєте, я там перфекту замудузму, адже я відчуваю якийсь ментальний зв'язок з вами, і тому кожного року мені хочеться з вами спілкуватися. Я також довго думав над тим, який формат у вас, який у вас жанр, інді-поп чи інді-рок до вас інді-рок. Ходить? Інді-рок, да, і ближе к блюзу. Інді-рок, інді-блюз-рок, даже вот так вот. Я просто не знаю, що то і блюз може бути, і інді. Ну, мені особисто дуже подобається і ваша музика, і цей жанр. І мені здається, що на провідних українських телеканалах не вистачає саме такої музики. Всі ми якось в попсі застрягли, а ось я дуже вдячний і телеканалу «Рудана», і вам за те, що ви, ну, хоча б один раз на рік до нас, до ефіру Это приходите. Вам спасибо большое. О, ну, один-один. Да. Слухайте, давайте ми зупинимось зараз про ваші виступи. Ви сьогодні без барабанної установки. Надія, на чому ви граєте? Немножко компактні. Це називається SPD. SPD. Да. Попроще пед. 9 позицій, очень круто, можна заливати сюди, то есть можна... загружати. А, ми ж не почуємо нічого. Ну, да. Загружати різні звуки, голоса, все що угодно. Як краще музика звучить? На педі чи наживо? На погляді. Ну, якщо ми там все вместе. Я граю і на этом, і на том. То одновременно. В пісні можуть бути вставки на этом. Да. Одновременно. Чому, да. Чому я запитую? Я ж людина далека від цих питань. А слухайте, а якщо я вам запропоную зараз наживо щось зіграти? Це з великим удовольствием. І тим самим, щоб ви привітали наше місто Кривий Ріг з Новим роком. В якості подарунка ми можемо використати вашу композицію? Да. Ви там готуєтеся, тож, шановні глядачі, я так вважаю, що ексклюзивно в рамках новорічного дивану гурт Туземодузме з їх новою, да. З їх новою композицією. Тож, слухаємо. Давай. Turn my head and feel any scripture
be my goal. Anyway, I took a new walk, and I miss you, girl. Tired of taking the fight, and I wish I ain't never. Color red drum talking song in the air. I catch no feeling out of my mind. You love me to melt to a no compliment. I gotta be swiftly up to anyone. You gotta be sweet. Друзі, ось і добіг до кінця новорічний випуск «Дивану». Він був по-справжньому теплим та затишним. Нехай саме такий буде і наступний рік 2022. Нехай у новорічну ніч у ваші двері постукає щастя. І дай Боже, щоб ви в цей момент опинилися вдома. Тож, друзі, до зустрічі в 2022 році.